Активісти руху визволення відновили блокування компаній, які належать президенту України Петру Порошенку. Першими пікетували об'єкти у Вінниці та Ягодині, що на Київщині. Як повідомив народний депутат Єгор Соболєв, тим самим учасники акції висловлюють протест проти блокування антикорупційних ініціатив. Ветерани війни за незалежність, які є головними в акції тиску, об'єдналися в рух звільнення. Оскільки Петро Порошенко проігнорував вимоги протестуючих, ветерани війни за незалежність почали блокування його заробітків. За підтримки місцевих жителів була перекрита дорога до логістичного центру компанії «Рошен» в Яготині Київської області. Також у Вінниці почалося блокування одноіменного заводу. Нардеп вважає, що блокування бізнесу президента вплине на його рішення щодо висунутих раніше вимог учасників наметового містечка під Верховною Радою. Семен Семенченко додає, що у блокаді перебувають понад 100 підприємств по всій країні. Пропрезидентські ЗМІ, банківські та страхові компанії, агрохолдинги. Ми починаємо акцію блокування бізнесу пана президента. Хочу призвати людей, щоб вони поводили щемно, без насилля, без побиття, без порушення законів. Але ми дуже хочемо, щоб пан президент зрозумів, що він повинен вибрати або керувати державою, або робити свій бізнес. Як раніше повідомлялося, 17 жовтня у Києві під Верховною Радою зібрався масштабний мітинг, на якому активісти оголосили три ключові вимоги до уряду та президента: створити антикорупційний суд, зняти депутатську недоторканність та запровадити пропорційну систему з відкритими списками на виборах до Верховної Ради України.